економії. У пошуках низької ціни все більше людей, залишаючи ринки. Звичайні супермаркети обирають магазини АТБ. Давайте дізнаємося думку самих покупців. Мене приваблює надзвичайно низька ціна в АТБ. А тебе? Мене? Висока якість товарів в АТБ. А тебе? Кава Нескафе Класік 300 грамів – усього 38,99. А також французький шоколад 100 грамів – усього 7,99.